Ще 5 років тому тут було голе поле, сьогодні – сучасний навчально-тренувальний центр для спецпризначенців. Із кількома тирами, ділянкою для стрільби з автоматів та гранатометів, тренажерами та смугою перешкод і навіть стрибків з парашутом. Президент переконує, це лише початок оновлення і справжнього укріплення армії. Цього року на розвиток бази використають ще 45 мільйонів гривень. І щодня триває інтенсивне нарощування бойового потенціалу. Підрозділи спецпризначенців отримують нові і модернізовані зразки озброєння, військової техніки, сучасні засоби зв'язку, сучасні елементи екіпірування. Сучасними стають і символи нової армії. Відсьогодні у сил спеціального призначення нові емблема і прапор. Їх особисто вручив Верховний головнокомандувач. Президент підкреслив, що і змінений девіз «Іду на ви» – теж важливий елемент перетворення. Не радянські слогани, а слова київського князя Святослава Хороброго відтепер надихатимуть спецпризначенців у бою. Я висловлюю вдячність і високу повагу нашим партнерам з країн-членів НАТО за дуже суттєву допомогу, яку вони надали в розвитку спроможності сил спеціальних операцій. Завдяки залученню професійних інструкторів Сполучених Штатів Америки, Польщі, Літви, Естонії, Латвії кваліфіковану підготовку пройшли українські інструктори, які зараз вже самі беруть активну участь в відборі, комплектації та підготовці підрозділів спецпризначенців. Глава держави відзначив високий професіоналізм, героїзм та незламність духу спецпризначенців під час виконання бойових завдань у найнебезпечніших та найскладніших умовах, зокрема і в тилу ворога. Він подякував їм за мужність і за те, що тримають на своїх плечах мирне небо над Україною.